Eivor. Горе, горе, гуцули, гуцули, колись то люди простіше жили. Та й веселіші були, та й дужчі були. Люди так не слабували. Але то вже покоління. Так що то вже все має свої закінчення. Древо ніякі ж будь, чофленком з курмейцем. Плечі вгризло, та й в каміню немедіно пальцем. Бідна баба. У ярмарока шукосив, коником кіпаю. Надіюся, що за брензу збіжжя розтараю. Вівцу стрижу, та й вовницю дуже обзираю. Ці шошуруниця тенгецькі в писашки сховаю. Я хочу трошки звернутися у цій співанці гусульським говором до тих, що роблять зброю, і до тих, що воюють. Ка
Карпати весною, красота зібрана, лиш моя молодість, лиш моя молодість, мене відібрано. Війна почалася в 39-му, а мене вжалила, а мене вжалила у 45-му. Стіни камінні, грати залізні, двері зачинені, двері зачинені, бо ми не вільні. Сиджу я в заперті і думку думаю, чи ще повернусь я, чи ще повернусь я до рідного краю. Не тільки я сама, а й батько і мати повинні здалися, повинні здалися, злами піднімати. Повинні здалися, повинні здалися, злами піднімати. У Косові на ярмарку гокланця купила, несучи го радуюся, бо мирно гостила. Ой, Боже, Боже.
буде мала три, то чоловікові все. Ми не маємо куди їхати. Що Бог зв'язав чоловіка і не розлучає, я недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у це святе подружжя. Його владою Святої Православної Церкви утверджую і знаменую ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Лишні урок у нас двох кумо файне сіно звергли, наробилися по душу, але ще не вмерли. Якби я мала крила сокола, тоді могла я літати, я б полетіла у Чорногору, сходяче сонце зустрічати. Послухайте, люди добрі, що хочу казати. А то старість то не радість, а старість побліка. Старість так поблічить футко чоловіка. А Господи милосердний та Господи милий. Який то був вже файний волос, а тепер кисивий. А як собі нагадаю, що буду вмирати, щоб мене вже скоро у глину ховати. А там уже поховали і маму, і тата. Отам браття господарі, наша вічна хата. Та не один мав свою землю, свою полонину. А він тут усе лишив, пішов в сиру глину. Моє, і душа моя, і все нутро моє,
бо до краю доходить у журбі життя мої, і років моїх зіткання, страждання моїх виснажилися. Життя людське, як водиться, у бурливих ріках, пропливає по всякому, не завше при втіхах. Льос життєвий припісовий, хто в чим має бути, того в житті всім живущим, а тік не минути. Хоч би в пічці замастили, від судьби у сховню, припис Божий скрізь нас знайде, в арке при здоров'ю. Ой.